Дніпро продовжує оговтуватися після ракетного удару, який росіяни завдали 26 травня. Навколо лікарні, в яку поцілила ворожа ракета, постраждали кілька десятків багатоповерхівок, приватні будинки, ветклініка, навчальні і спортивні заклади. Дивом врятувався директор спорткомплексу, що розташований поряд з місцем прильоту. Короткі нариси життя постраждалих через кілька днів після трагедії у нашому наступному матеріалі. Не лікарні, а суцільні руїни. Російська ракета вщент знищила медичний заклад. Він не підлягає відновленню. Потрощило і чимало будівель поблизу. Вибухова хвиля та осколки ворожого залізяча понівечили і вуличне освітлення. Проводимо роботи з реконструкції лінії наружного освітлення, тому що після прильоту російської ракети, самі бачите, які зараз є наслідки, також побиті світильники, посічений самонесучий ізолірований провод. Тому дуже багато завдалося шкоди і к нам, комунальникам, і людям, які постраждали. Зараз ми проводимо роботи з відновлення лінії наружного освітлення. Чималі руйнування і в Дніпровському професійному залізничному ліцеї. Там потрощені стіни та вибиті 185 вікон, розповідає директорка закладу. Одна людина постраждала. На жінку впав віконний блок. Зі струса мозку вона в лікарні. Після ракетного удару порядок в ліцеї наводять усі разом. Працівники ліцею, студенти та батьки. Найбільше постраждали ліцейський спортзал та їдальня. В одному з приміщень повністю впала стеля. Це зала для приготування їжі, скажімо так, вона була повністю облаштована, тим більше, що недавно, у нас був в нашому навчальному закладу 103 роки, і ще до 90-річчя ми трішечки робили ремонт в їдальні, і останні роки теж по можливості обновлювали обладнання в нашій варочній залі. На жаль, зараз поки що не знаємо, що залишилось, що працює, що не працює. Потрощений через ворожу атаку і стадіон Петра Лайку. Будівля мала багато великих вітражних вікон. Вибухова хвиля вирвала їх з рамами. Я ви бачите, що здання більш-менш ціле, але віконних систем немає. Зруйнований паркан капітальний. Близько 40 метрів зруйновано. Також зруйновані, пошкоджені об'єкти конструкції, які ми планували запустити, але війна наші плани зруйнувала. Директор спорткомплексу каже, на момент вибуху він знаходився у власному кабінеті. Від страшної участі його врятували відвідувачі. Тут я знаходився на робочому місці і за лічених секунди до прильоту я вийшов з робочого місця, дійшов до столу привітатися з відвідувачем. І у цей момент пролунав вибух, яким вибило скло, склопакети, які там висотою більш 5 метрів. І вони всі посипались на моє робоче місце. Ви, як бачите, впала стеля. Ну і я оказався вже там, біля дверей. Пані Алла з сином мешкають у будинку навпроти лікарні. У жінки через ракетну атаку РФ у квартирі потрощила балкон та вікна. Всі стекла вилетіли, вся квартира була засипана стеклами. Абсолютно, всі три кімнати все винесло. Мене засипало стеклами, я на кроваті лежала. Син у мене, його не видно, з тої сторони кімната. У нього теж розбило стекло, хоча я удивляюсь, як за угол завернула эта волна. З той стороны у него тоже разбило в спальне стекло и засыпало одеяло осколками. За інформацією міськради, вибухова хвиля знищила у Дніпрі 1000 вікон. А загалом довкола місця прильоту потрощені понад 3 десятки багатоповерхівок, більше ніж 20 приватних будинків, 3 школи та 3 дитсадки. Наразі комунальники та містяни продовжують прибирати сміття, закривають вікна плівкою, а фахівці роблять заміри, щоб встановити нові віконні системи. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».